На календарі 26 липня, неділя, сонце зійшло о 5 годині 23 хвилини, захід о 20 годині 32 хвилини. Тривалість дня 15 годин 9 хвилин. Місяць у стрільці, йде 12-та місячна доба. Сьогодні мене не відзначають Стефан, Гаврило, Юліан. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем, якщо цього дня суха погода, то й осінь буде доброю. Коли ж сильна злива з грозою, то на дощову осінь. За народними спостереженнями, якщо при гарній погоді вітер різко змінив свій напрямок, то можна очікувати негоди. А зараз яка буде погода 26 липня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде сонячна погода без опадів. Вітер північно-західний 2-3 метри за секунду. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 30%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 21 до 29 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 28-35 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 20 до 29 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 28-34 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 35,5 градусів тепла була зафіксована у 1999 році, а мінімальна 13 градусів тепла у 1956 році. Це був прогноз погоди, а далі астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 26 липня? Овни. Сприятливий день, особливо для чоловіків овнів. У вашому житті намічається перехід до іншої сфери діяльності або вихід на інший рівень розвитку. Не пропустіть свій шанс, проявіть рішучість у досягненні мети. У жінок овнів з'являється можливість переосмислити минулий досвід та намітити плани на майбутнє. Тельці. Постарайтеся провести цей день вдома, приділіть увагу близьким людям, дітям, родичам. День не дуже вдалий для любовних відносин. Ви ризикуєте до такої міри загострити ситуацію, що пом'якшити її вже не вдасться. Зміна настрою або легковажність завадить вам впоратися з самими буденними завданнями. Близнюки. Сприятливий день особливо для близнюків творчих професій. Можливий фінансовий прибуток або приваблива пропозиція. Сміливо беріться за будь-яку роботу, так як скрізь ви зможете домогтися успіху. Раки. Сьогодні не виключено з'ясування стосунків з близькими людьми. Позначиться втома і перенапруження попередніх днів. Будьте гранично уважні з колегами, щоб не зачепити їх самолюбство. Вам необхідно бути більш передбачливим і не приймати поспішних рішень. Леви. Сприятливий день особливо для жінок-левів. У вашому житті намічається вихід на інший рівень розвитку. Ймовірно, новий знайомий зробить значний вплив на ваш світогляд. Не виключено виникнення серйозних тривалих відносин. Чоловікам-левам слід проявити рішучість у досягненні мети. Будьте відважні, робіть те, що вважаєте необхідним, і не думайте про наслідки. Діви. Сприятливий день особливо для людей творчих професій. З'являється можливість переосмислити минулий досвід, створити плани на майбутнє. Будьте терплячі, не давайте волю негативним емоціям. Підвищення життєвої активності може дуже сильно вплинути на професійну діяльність та на стосунки з друзями і на вашу подальшу долю. Терези. Пасивний день, комерційні справи будуть розвиватися вкрай повільно і не принесуть бажаних результатів. Несподівана звістка може ускладнити відносини з оточуючими. У цей день краще не планувати ніяких поїздок і триматися подалі від вогню. Скорпіони. Цей день відзначений підвищенням вашого творчого потенціалу, особливо сприятливий для скорпіонів, що мають відношення до мистецтва. Ви можете відчути потребу висловити свої думки та почуття. Усамітнення і відчуження, до яких ви схильні, сприяють цьому. Незвичайне сприйняття світу посилиться романтичним настроєм. Стрільці. Несприятливий день. Ймовірно, вам доведеться значно відкоригувати перспективи та життєві плани. До невдалого розвитку подій ставтеся з легкістю. Скоро все владнається. Козероги. Критичний день. Не відмовляйтеся від допомоги оточуючих. Сьогодні вам корисна спільна робота і колективні заходи. Будьте уважні до своїх близьких. Вірогідні розбіжності, які можуть призвести до повного розриву відносин. Будьте терплячі. Не давайте волю негативним емоціям.
Водолії. Початок дня сприятливий для індивідуальної діяльності. У відносинах з партнерами і при укладанні комерційних угод не втрачайте почуття реальності. Можливі обман або фінансові втрати. Сьогодні сексуальні контакти вимагають крайньої обачності. Велика ймовірність повного краху надій. Риби. Все задумане може продовжувати здійснюватися, але в глибині душі ви почнете відчувати невдоволення собою, що може спровокувати нервозність. Не варто повторювати колишніх помилок, і тоді стан речей може якісно змінитися. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!